Під час святкування хрещення Господнього на водоймищах чергували рятувальники та лікарі. Як пройшло свято у столиці, розкаже Богдан Вербицький. З друзями, подружжям або навіть з маленькими дітьми святоводохреща кияни вже традиційно зустріли на водоймищах столиці. Найбільше охочих – зануритися в ополонку на Дніпрі. Хочемо ще, але не підемо. Серед них і Андрій. На річку чоловік прийшов з друзями. Для них це вже стало традицією. Однак хлопець зізнається, серед товаришів він рекордсмен. У мене це вже третій рік. Якщо врахувати, що минулого року я тричі ниряв, то це вже 6 років. Не вперше занурюється в ополонку і Вікторія. Однак цьогорічне свято особливе. Жінка вирішила взяти з собою сина. Перше занурення пройшло хоч і стресово, але успішно. Дуже холодно. А сподобалося? Другий раз підеш чи ні? Попробую. Не можу вам сказати. Буде рвіння душі, мабуть. Ладно, ми будемо одягатися. Зігрітися після купання допомагають волонтери. Для цього на березі встановили спеціальний намет. Також надають першу медичну допомогу. Ми пригощаємо людей чаєм, печивом або кавою. Один випадок, коли жінка порізала свою ногу об лід. Ми надаємо першу домедичну допомогу. Загалом у Києві обладнали 12 локацій для купання. На водоймищах чергували швидкі та рятувальники. Дивіться, щоб люди не потопилися. Підіть, будь ласка. Однак, щоб уникнути нещасного випадку, необхідно ретельно підготуватися до купання. Адже пірнання в ополонку – стрес для організму. Дуже часто люди взагалі не звертають уваги на стан свого фізичного здоров'я. І навіть цю ритуальну річ в холодну пору року, в холодну воду потрібно занурюватись виключно абсолютно здоровій людині. Якщо ми думаємо, що ми здорові, ми занурюємося, після цього відразу ми зрозуміємо, таки ми здорові чи ні. Тому що і серце схватить, і камні підуть. Щоб уникнути подібних проблем, Роман до свого першого занурення готувався більше року. Зізнається, перед тим, як зайти у воду, нервував. Однак після подвигу залишаються шалені емоції. Я до цього вже 2 роки готувався. Контрастний душ вдома. Тут взагалі класно, вам теж раджу. Це свого роду випробування. Я вважаю, що кожен чоловік має хоч раз в своєму житті покупатися в ополонці. Це дуже класно. Медики зі свого боку переконують, перед купанням необхідно пройти ретельне обстеження. А якщо ж наважились пірнути в ополонку, то не варто там знаходитися більше 30 секунд. Богдан Вербицький, Вадим Ревун. Подробиці телеканалу «Інтер».